відділі з ковбасами та копченостями, що на центральному ринку Тернополя, сьогодні зранку покупців було не густо. Так триває вже кілька днів, скаржаться продавці. Відколи стало спекотно. Видно, їдять фрукти, овочі, трошки поїхали на море віддихати, сидять. В суботу, в неділю то дуже було погано, не було людей зовсім. Були вихідні 4 дні. На день не було людей. Людей так літом нема, тому що жара і кожен біжить на город. Літом так, як жара так, бо овочі пішли, малина, свіже все, вишня. Попри те, що покупців влітку значно поменшало, ціни продавці опускати не збираються. А того, що товар у спеку псується швидше, не бояться. Просто замовляють не так багато ковбас і шинки, як взимку. Отож і товар, запевняють, постійно свіжий. Термін зберігання м'ясних продуктів різний. Проте, якщо тримати їх не в холодильнику, то вони псуються за день. Якщо твердокопчена 40 діб, а така 14 діб, варена 5-6 діб. Без холодильника, одну добу, я думаю, більше не зберігає. У продавців молока від колеспека торги також не дуже. У відділі молокопродуктів холодильного обладнання нема. Отож, потрібно продати товар якнайшвидше. Свіже молоко, до прикладу, може прокиснути за кілька годин. Найдовше зберігається сепараторна сметана. Тиждень, 2 тижні, так. Вона більш жирніша. А сир, то він 2-3 дні, сир, взагалі він не має такого терміну. Сир купив, треба з'їсти. Кисне, прокисає. А от у м'ясному відділі навіть у спеку людей не бракує. Це продавці пояснюють сезоном відпусток. Багато покупців шукають м'ясо на шашлик. Термін зберігання м'яса невеликий. Отож і намагаються кожного дня привозити свіжий товар, запевняють продавці. Для того, аби вберегтись від харчових отруєнь, ні в якому разі не можна купувати продукти у місцях несанкціонованої торгівлі. А також подбайте про те, аби товар вам дали з холодильника.